Так зручно. Квертин імуно. Все в одній упаковці? В одній капсулі. Все разом. Квертин імуно. Для зміцнення імунітету та захисту судин. На Київщині зростає кількість хворих на грип та ГРВІ. Новий штам коронавірусу Джені в Україні. Хвороба атакує Київ. Чому не закривають школи? Друзі, привіт! Пропоную сьогодні поговорити з вами про віруси. Дійсно, у світі щодня з'являється новий вид інфекційних захворювань, а ВОЗ продовжує лякати своїми страшними прогнозами. Так, вірусів дійсно багато, проте потрібно бути готовими до зустрічі з ними. Пропоную так, давайте ви зараз вже починаєте ділитися в коментарях своїм досвідом, а я поділюся з вами своїми секретами міцного здоров'я. Є 4 важливих складових у запобіганні хвороб. Це здорове харчування, фізична активність, відпочинок і збалансований сон. Якщо у вас раптом не вистачає часу на одну з цих складових, то, на жаль, наслідки відчуває весь організм. От, наприклад, послухайте, що про це говорить мій терапевт. Ваша фізична активність, ваш спосіб життя в цілому, ваше харчування буде забезпечувати нормальний рівень вашого імунітету завдяки тому, що рівень гормонів, баланс цих гормонів, кровообіг, він відбувається в тому рівні, який вам будуть допомагати підтримувати нормальний рівень опірності організму вірусам і будь-яким іншим інфекціям. На кухні я провожу чи не найбільшу кількість часу протягом доби. І це зрозуміло. Бо запорукою здорового імунітету в домашніх умовах є здорове харчування. І тут важливо, щоб кожен прийом їжі – сніданок, обід чи вечеря – містили максимум корисних елементів. Якщо є можливість, я нарізаю шматочками овочі чи фрукти, наприклад, яблуко. Можна дати зелень або, наприклад, свіжі стебла селери. Все це для того, щоб у дітей завжди була можливість. Зайшли до мене на кухню, вхопили щось смачне і вже можна похрумати. А ще такий перекус завжди зручно брати з собою. Можна скласти, наприклад, в бокс. Що містить морква? В ній багато калію. Калій регулює кров'яний тиск. А ще бета-каротин – це здоров'я нашого волосся та нігтів. А от в яблуках, наприклад, багато антиоксидантів. Один із найвідоміших – це кверцетин. Він бере участь у вуглеводному обміні, попереджаючи різкий підйом цукру в крові. Про це часто розповідають лікарі. Кверцетин – це речовина природного походження, яка захищає ваш організм від дуже багатьох шкідливих чинників. Це може бути і вплив навколишнього середовища, шкідливі звички, а також хвороби. Кверцетин також буде зменшувати рівень поганого холестерину, який утворює бляшки в наших судинах. І за рахунок цього буде профілактувати серцево-судинні захворювання, таких як ішемічна хвороба серця або гіпертонічна хвороба. Багато кверцетину містять звичайні продукти, які ми часто бачимо в магазині. Наприклад, горіхи, цибуля або цитрусові. Кверцетин покращує роботу імунної системи, а ще попереджає виникнення респіраторних захворювань, особливо під час сезонних спалахів. Коли організм атакують віруси, він потребує ще більшої дози вітамінів. І тут вам можуть допомогти харчові добавки, які містять у своєму складі кверцетин. Щоправда, вживати їх можна лише за рекомендацією лікаря. Чим більше кверцетину ви отримуєте з їжею, тим краще ваш організм буде себе захищати. Кверцетин, який ми можемо отримувати разом з біодобавками, нічим не відрізняється від того кверцетину, який міститься в фруктах та овочах, адже він також добувається з них. Окрім попередження респіраторних захворювань, кверцетин впливає ще й на мікроциркуляцію, тобто на рух крові по судинах. А це допомагає нашому організму швидше впоратися з інфекцією. Будь-які хвороби, на жаль, можуть ставати хронічними, а кверцетин, за рахунок своєї протизапальної дії, буде перешкоджати цьому процесу. І ми не будемо так часто хворіти і не будемо мати загострення наших хвороб.
Щоб бути у тонусі, важливо дбати про своє ментальне здоров'я. Ваш психологічний стан напряму впливає на здатність організму підтримувати імунітет. Знаходьте час щодня 5-10 хвилин на медитацію або на ту справу, яка вас врівноважує, врівноважує ваші думки або дарує справді задоволення. Якщо ви хочете запобігти застуді чи іншим вірусним захворюванням, частіше мийте руки. Всесвітня організація охорони здоров'я радить робити це не менше 30 секунд. Пам'ятаєте, як під час епідемії ковіду нам всім радили ретельно намилюйте кожен палець, а ще паралельно співаємо приспів «Червоної рути». Це якраз 30 секунд. Щодня провітрюйте приміщення. Це прожене бактерії з вашого дому, особливо ввечері. Це покращує якість сну, перевірено на собі та власних дітях. Ну і, звичайно, стежте за чистотою вашої оселі. Не дозволяйте бактеріям осідати на поверхні. Цих простих правил бояться усі віруси. Вони не такі вже й страшні, якщо у вашому житті є місце корисним звичкам, здоровому харчуванню та внормованому сну. Так зручно. Квертин імуно. Все в одній упаковці? В одній капсулі. Все разом. Квертин імуно. Для зміцнення імунітету та захисту судин.